Шановні друзі, я отримую зараз багато листів, багато зауважень з приводу того, як я спілкуюсь з людьми. І мені починають люди казати, ну от людина зараз написала, і багато таких листів, я хочу просто, ну, трошки може щось узагальнити, щось пояснити. Це відео, до речі, дуже важливе, тому хто цікавиться саме моїми ідеями, моєю персоналією, да? Купа біографів там є, які щось пишуть, якісь про мене біографії, все таке інше. Дивіться, мені люди кажуть, ти повинен так з людьми спілкуватися, щоб ти їм подобався. Моя відповідь на це. Якщо я буду намагатися комусь подобатися, то це для мене різновид брехні. То це означає, що я людям малюю ретушований імідж себе, що я насправді не такий, і я людям брешу. Я людям показую себе не такою, яким я є, з моїми недоліками, там, з моїми там якимись тараканами в голові, да? А я показую вихолощений імідж такий, да? Виправлений, весь підмарафечений. Я цим займатися не хочу. Чому я не хочу чим цим займатися? Тому що я знаю, як людина розумна і розвинута достатньо, я знаю, чим закінчується те, що побудовано на брехні. Навіть такі маленькі брехні. Показати себе те, чим ти не є насправді, це брехня для мене. Для когось це політтехнологія. Да? Збираються політтехнологи, іміджмейкери і починають робити з когось імідж. Знаєте, таких людей є багато по всій планеті, і в політиці, і в шоу-бізнесі, і в чому завгодно. Мені це не цікаво. Мені це не цікаво. І якщо я помиляюся, якщо треба було на брехні побудувати імідж, а потім з цього іміджа щось зробити. Ну, слухайте, з Володі Леніна зробили імідж колись, з Адольфа Гітлера зробили імідж. І це закінчилося, да, великими звершеннями, а також великим тарарамом. Да? Мені це не цікаво. Я людей, яких я поважаю, з них імідж ніхто не робив. В них не було іміджмейкерів, в них не було ніяких там команд, які там пропонували їм, як себе показувати, да, і все таке інше. Це перша сторона цього питання. Друга сторона цього питання. Для того, щоб змінити щось у такому болоті, яким є сучасна держава України, ну, болото за мірками тих суспільств, до яких я звик, да? Успішних, мільярдні гроші там на літаки і все таке інше, то Україна є болотом, на жаль, да? Де розвелося дуже багато жаб, які квакають, ці жаби називаються там політиками, там лідерами громадської думки і все таке інше. Оце вони квакають, а всі інші слухають і дивляться, ну, у нас начебто, як і в інших країнах, да? Ну, просто, ну, правда, там чиста водичка, у нас болото чомусь, да? От. І щоб це болото нам перетворити, я не знаю, в озеро чистесеньке, да? Женєвське, да? Красиве, да? Приємно буде людям жити, ростити своїх дітей, займатися своєю будь-якою корисною для себе самих та суспільства діяльністю, для цього треба команда людей з конкретними здібностями, з відповідним рівнем розвитку розумового, здібностей та талантів. І коли люди, яким я кажу, що тергромади – це утопія, ну, в такому вигляді, що треба вивчити Конституцію, як кажуть лідери, да, цього руху, цієї ідеї, да? Будемо називати речі своїми іменами. Лідери цієї ідеї кажуть, що просто у нас населення не вигласи, якщо їх навчити статтям Конституції, то все стане нормально. І я на досвіді своєму кажу, що це так не буде, бо влада територіальних громад є наслідок нормальної Конституції, нормальних засобів правління, нормальних системи взаємних перевірок та балансу влади, тоді і тергромадам прийде та сама влада. А тут люди просто кажуть, що ні-ні, це треба нам майно, да, землю, гроші, нафту, щось,
свої руки, тоді у нас все було нормально. І я прекрасно знаю, що це різновидність комунізму, соціалізму, це утопія, це працювати не буде. Ну, справа не в тому, а справа в тому, що коли я це критикую, я дуже уважно дивлюся на реакцію людей. Ви не думайте, що Рустам такий турничок. Я виглядаю по-дурному. I'm not that stupid how I look. Окей? Okay? Я дивлюся на реакцію людей. І я дивлюся, як люди починають розділятися. Знаєте, як люди розділяються? Перший тест на розум, на розвиток. Забудьте про освіту. Постійно ми кажемо рівень освіти. Сьогодні я заміняю сентенцію рівень освіти на рівень розвитку людини. А освіта не має значення. Може бути людина взагалі з освітою 8 класів і мати такий розум, розвиток, що ви собі не уявляєте. Якщо ви не вірите, що такі люди існують, подивіться на 100-доларову купюру. Там ви побачите обличчя людини, Бенджамін Франклін, з рівнем освіти 8 класів школи, щоб ви знали для себе, так? От, і я дивлюся, перше починається separation. Сепаратор працює, так? Полову відділяє від зерняток, так? Чи як правильно сказати? Перше, на що я звертаю увагу, люди, які після моїх критичних зауважень залишаються в групі, яка продовжує розмовляти про ідею, як це треба зробити, Ташбаєв тут не прав, бо можна так зробити, то це для мене люди, з якими можна далі щось в цій країні робити. А друга маса людей починає обговорювати Ташбаєва особистість, як він застигає гудзики, на яких машинах він їздить, чому він хизується Харлієм Девідсоном, або своїми зарплатнями, або своїми домами та меблями, яких в мене, до речі, не дома, не меблів нема, і все таке інше. Та ці люди починають вишукувати на інтернеті якийсь компромат. Цим людям дуже велика проблема з тим, що я, коли я був професійним ігроком в покер, я приймав участь у покерних чемпіонатах справжніх в Лас-Вегасі і навіть займав з 800 там, чи 1000 чимось людей якесь там 33-34 місце. Це офіційні рекорди, вони до сьогодні зберігаються на відповідних джерелах. Для цих людей це щось страшне, це щось для них матеріал для обговорення. Розумієте? І тут, на цьому моменті, відбувається перше separation. Всі ці люди, які обговорюють особистість, це не ті люди, з якими болото перетворюється на чисте кришталеве озеро. Розумієте? Все дуже просто. Тому, коли люди починають це казати, все там зрозуміло. Коли Ліза Богуцька починає писати про якийсь там і латинськими буквами з трьох букв, щось вона вже там десь вичитала в Вікіпедії, і вже вона така розумничка, і вона пише, Ташбаєв використовує такі от технології, але неуміло, і тому він кількістю заміняє якість цього відео. І вона починає писати про те, що це секта, що це адепти Ташбаєва, що вони всі агресивні, в них конгрес буде великим розочаруванням, Ліза Богуцька наша, да, така діяч громадський. І після цього вони ще більш агресивними стануть і все таке інше. Пані Лізі Богуцькій, я пропоную знайти мою відеолекцію про ознаки радянської людини. Репаний совок, перекладаю на українську мову. Репаний совок займається узагальненням. Пані Богуцька, мої відео дивляться і слухають, і мої ідеї розподіляють дуже багато, дуже різних людей. Починаючи з простих солдатів на передовій, закінчуючи юристами з досить серйозним рівнем освіти. І ви всіх цих людей хочете узагальнити в якусь сіру однотонну масу. Ви абсолютно не хочете враховувати особистості, їхні різницю в поглядах, різницю в бекграунді, різницю в звичках, в чому завгодно. І цих людей все одно об'єднує дещо, да? В ідеях, які я пропоную, ви це називаєте сектою, і ви про це розказуєте, як про якесь таке тіло узагальнене. Цим займаються репані совки. Ніж який жодний діяч сучасний, пані Ліза, підтягує ваш рівень одразу, так?
такою узагальненням займатися не буде, бо цим він демонструє свій дуже низький розвиток, да, рівень свого розвитку. Він цим демонструє. А що там буде з цим конгресом? Підтримувати його, не підтримувати – це ваша справа. Я просто хочу ще людям сказати про те, що незважаючи на мої етику, да, та, етику від, ну, спілкування, да, деякі такі дикі справи, не сижу я в офісі, а ззади мене флаг України такий, в конус такий красивий звернутий, а там флаг Євросоюзу, а там цей прапор Америки, я такий в костюмчики, і весь такий, ні, а я з кабини траку, знаєте чому? Тому що я звичайна людина, я себе нічого не вдаю, хоча з мене малювали там радника Маккейна, там вже десь колись написали, розумієте? Ну ви не можете, багато людей не можуть таких репаних совків, щоб, ну як це так, що звичайна людина на щось здібна? Як це так, що звичайна людина вийшла на акцію на Майдані сам, да? Ще сцени нема, ще тріо бандуристів насклалося, да? Як це так? Як це виходить? Розумієте, репані суки це зрозуміти не можуть, і тому пані Еліза Богуцька колись назвала мене провокатором і навіть забанила лише за те, що я критикував Порошенка та Яценюка. Ну, пройшло 3 роки, і пані Еліза Богуцька зрозуміла струю, як я розумію, і сьогодні каже ще більш страшні речі, ніж тоді казав Ташбан. Ну, кожному своє. Так от. Ті, хто думають, і ті, хто дають мені поради, як мені себе поводити, як мені звертатися, як мені когось цілувати у слово «С», не кажемо, да, вирішили, когось в тупочку, да, нижче спини цілувати, щоб мені більше було прихильників, як мені з панею, колишньою студенткою Ін'язу, колишнього співпрацівника КДБ, Оленою Ксантополос, як мені з нею знаходити порозуміння, тому що у пані Олени є велика паства, да, її прихильників, і так би я міг цих прихильників до себе притягнути. А мене це не цікавить. Мене це не цікавить. Мене цікавлять тьолочки, цицьки та розваги. Мене цікавить відчувати себе гідною людиною, мати гроші зароблені, чесно, да, відчувати себе нормально. Всякі смаколики мене цікавить. Мене цікавить сісти на байк, проїхати по красивим місцям Америки і вшанувати при цьому пам'ять загиблих війни за незалежність. На весь світ зняти якийсь документальний маленький фільм про це, да? Нагадати людям, кому вони своїм спокійним життям зобов'язані. Мені це цікаво. А кількість прихильників мене не цікаво. Знаєте чому? Тому що прихильники повинні бути не у Рустама Ташбаєва, котрий повинен вдавати себе новий блискучий долар і намагатися всім сподобатися. Прихильники повинні бути у ідеї. Ідея, організація, дія. Зрозуміло? А все інше не має значення. І який тут Ташбаєв? І тут Ташбаєв може висунути ідею і повернутися до тьолочок, цистьок та бананів на дереві. Це не має значення. Ці люди цього не розуміють. Ці люди звикли, що є великий єгипетський фараон. І коли він з'являється на вулиці, всім треба впасти і не піднімати на нього очі. Розумієте? І от в цьому різниця. І я вас чув, що фараонів нема. І падати можна лоба забити. Ну, наше... Кому ці понти потрібні? Чуть поліцейського з дороги не збив. Ну, таке буває. Забалакався трошки. Розумієте? Тому я вам, любі друзі, дуже вдячний за поради. Коли ви мені починаєте радити, як мені набрати побільше прихильників, да? Як мені там поради такі, ну тобі ж все ж одно прийдеться десь іти на компроміси і з кимось об'єднуватися. Ну що ти мені, що ти так мене, ну от мені Юля подобається і в неї є шанси. Тобі ж все одно з Юлією прийдеться об'єднуватися. Ну ти ж не тінеться нікуди з цього пляжу. Да? Те ж саме мені кажуть там за інші там партії якісь, там націоналістичні. Тобі ж прийдеться з ними об'єднуватися. Ти ж нікуди не тінеться. То ти зараз, да, так, ну, то,
повийожувайся, да, а потім ти все одно повинен бути з ними об'єднуватися. Знаєте, мені ні з ким, окрім моєї дорогенької, об'єднуватися не треба. Мені треба об'єднуватися регулярно, да, щоб ну, була, життя було, там, нові покоління, щоб з'являлися. Да? От з моєю дорогенькою я буду об'єднуватися. З усіма іншими я можу співпрацювати плідно. А якщо нема плідної співпраці, то мене це просто не цікавить. Я просто, дивіться, ну, я знаю, що мені мало Бог, якби, там, дав, ну, може 50 років, а може 2. Ну, це замало. Що 50, що 2, це замало. І я не збираюся витрачати те, що мені Бог дав, подарував, так безглуздо. Когось цілувати у дупочку і чекати, що він приведе з собою свою паству. Мене це не цікавить. Я даю ідею, я ділюся знанням, і вибір за вами. Це вам вирішувати, який буде конгрес. Це вам вирішувати, які будуть резолюції цього конгресу. Це вам вирішувати, які будуть наслідки цього конгресу. І тому в цю секту Ташбаєва, так звану, приходять люди, які розуміють, що ця політична вистава, цей цирк в країні, якими б гаслами люди не закривалися, що б вони не робили, люди побачили в цьому конгресі, по-перше, надію та вихід з цієї ситуації, по-друге, вони побачили дію конгресу, який ще не розпочався. Вони побачили, як дуже швидко стало видно усіх, про кого ходили тільки теорії, та він запродався, та може не запродався. Давайте я вам поясню різницю між тими, хто запродався, і між тими, хто ні. Між тими, хто в тімі і свій сектор маркету політичного, да, встромився і квартирку, да, вже отримав, і там десь налаудив, да, своє нещасне, це ніще, це ж ніщеброди ці люди, ну, більшість з них, да, життя. І ті, хто є справжні. Справжні, вони намагаються щось знайти, насправді. Справжні не бояться дій. Справжні готові від слів перейти до дій. Справжні можуть коливатися. Справжні можуть навіть сьогодні туди піти, а завтра в друге місце піти. А всі ці, хто в темі, да? Вони ніколи без своїх кураторів ніяке рішення прийняти не можуть. І це Конгрес так показав. Бо Конгрес є закликом вийти з цієї матриці олігархічно так званої юридичної площини і взяти контроль над своїм майбутнім, свої руки. І одразу ми побачили по реакції всіх, хто такі великі професійні революціонери, великі професійні реформатори, одразу ми побачили, в кого обличчя грим театральний, да? Пудра. Пудри на наведені брові. Ми одразу побачили, хто є справжнім, і ми побачили, хто є в темі, хто знайшов себе в матриці, і тепер ці люди з цієї матриці, вони будуть вам розказувати, який поганий конгрес. Ну, який поганий конгрес, їм розказати дуже важко. Найкраще, що вони можуть зробити, вони можуть помістити питання провокаційне відносно конгресу, а до питань, замість того, щоб просто зробити пост про питання, або прикріпити до нього відео, де Рустам розказує, для чого треба скликати конгрес, вони можуть прикріпити відео, де Рустам з когось стебеться, з якогось совка репаного чергового. Да? І люди, які цього не знають, предісторію, да? Це називається виривати з контексту. Люди, які предісторію не знають, вони перед собою бачать неадеквата. Вони перед собою бачать якогось Рустама Ташбаєва, якогось чурку, з якоїсь Америки, який починає знущатися над людиною. І одразу у людей виникає негативне ставлення до такої людини. Да? А до цього відео ще прикріплені питання. А хто дозволить нам, щоб був цей конгрес легітимний? А в кого ви збираєтесь спитати дозволу? В ООН? В олігархів? В Трампа? Путіна? В кого ви збираєтесь спитати дозволу захищати своє життя, своє майно, своє право на гідне існування? Розумієте? Все дуже просто. І потім, коли Рустам відповідає трошки жорстко, тому що Рустам не слухає політтехнологів, Рустам не робить цю воскову фігуру красивого, такого грамотного політика. Ні, Рустам просто звичайна проста людина. І тим самим Рустам показує, що ваші
проблеми простих звичайних людей мені, Рустама, дуже добре зрозуміли, бо я не цураюсь бути простою людиною. Я не цураюсь їм бути. Я не Валентин Наливайченко. І не буду я називати свою політичну партію словом, яке до мене не має ніякого відношення. Словом справедливість. Розумієте? Бо вбивця і брехло, і крадун до справедливості ніякого відношення мати не може апріорі. Розумієте? І тому я не буду комусь заглядувати, тому що треба об'єднатися. Ви всі ці іграшки політичні, українські, до яких ви звикли, да? Це ви мене з Юлією перепутали. Це у Юлі там постійно хтось об'єднувався, а потім її зраджували, да? І уходили, і всі ці діла. Бо ці люди, ну для них це запах болота, да? Квакання жабок, це для них, вони вдома, їм дуже зручно там. Я звик до чистої водички, і щоб чецьки було в мене в руках, да? І гнало так добре, і дівчата в купальниках, щоб сміялися щасливо навколо мене. Ось я тако звик середовище, розумієте? Тому коли я бачу болото, я називаю це болотом, кому це подобається чи ні. І я хочу допомогти людям, які хочуть цієї допомоги, перетворити це болото прекрасне, чисте озеро, де діти будуть не боятися зайти в ту воду, купатися, да, і насолоджуватися життям. От і все. Тому звертайте увагу на процес, який відбувається прямо перед вашими очима. На тим, як щось, що не є в матриці, хоча вони будуть вам розказувати, та ж бачив чийсь проєкт, бо по-іншому ж не буває, бо матриця, вона ж єдина на весь світ, по-другому ж не буває, вони ж самі звикли і вас призвичають, що та ви що, президентом може бути тільки відома людина. Де це чувано, щоб якийсь простий офіцер ЗСУ пішов і став кандидатом президента? Такого не буває. Треба роки витратити, цілуючи когось у дупочку, да? Щоб самому пробитися. Розумієте? І я вам пропоную зараз, за ці два тижні, які залишилися до Конгресу, спостерігати і насолоджуватися видовищем того, як справжні люди зараз стануть окремо від актерів. Ви побачите всі маски, ви все прекрасно побачите. І як люди розумні, ви все зрозумієте. А дурні, які замість того, щоб обговорювати процеси, явища та ідеї, будуть обговорювати других людей, до того ж цих людей, яких вони особисто навіть не знають, хай залишаються дурнями. Ви знаєте, від дурнів нічого не залежить. Дурні, вони будуть пристосовуватися і далі. І коли ми побудуємо це чисте озеро, ми поставимо дурнів перед фактом. І ці дурні будуть працювати на те, за нашими правилами, за нашими сучасними законами, на те, щоб підтримувати це озеро чистим. Для наших дітей, для майбутніх поколінь. Для того, щоб ніяке падло в кирзових чоботях не зайшло в цю чисту воду. Зрозуміло? Дурні, без дурнів теж не можна. Вони повинні, вони будуть працювати, вони будуть робити те, що треба. Дякую вам за увагу і продовжуйте спостерігати нечуваний процес. Я думаю, за 26 років в Україні ще такого не було. Коли маски буде знято, ви все побачите. Бо будь-яка реакція на такий конструктивний процес і дійовий, який закликає до дії і призведе до дії, як перший національний український конгрес, такого ще не було. Просто не було. Чесно кажучи, сам не очікував. Насолоджуйтесь, друзі, і до нових зустрічей.